дівчатка, у мене сьогодні такий крутий магазин на рекомендації з дуже доступними цінами на білизну. Взяла собі ось такий комплект. Топ і трусики в рубчик з дуже крутої тканини. У мене такий комплект вже не перший, точно не останній. Тканина дуже гарно тягнеться, дуже гарно носиться. І є чашечки, їх, до речі, можна виймати, кому як зручно носити. До речі, ціна 280 гривень, а при покупці від двох штук ще й діє знижка. Доступний в багатьох кольорах і є в більших розмірах. А ще я обрала собі ось такий 3D топ в бежевому кольорі, він дуже-дуже зручний, дуже гарно сидить. І в магазинчику мені ще підібрали трусики в такому ж кольорі, просто ідеальний комплект, тільки погляньте. І, до речі, така сама тканинка, тут ось такі красивезні, є вставочки, дуже круто виглядають, дуже зручні і виходить гарний комплект. І, до речі, зараз в магазинчику ще діє акція при покупці ось таких двох топів. Трусики вам будуть в подарунок. І це просто найнеобхідніша річ на весну. Колготки 210 ден з ефектом голої ніжки. Виглядають як звичайні капронки, але за рахунок бежевої підкладки вони будуть вас зігрівати. Вони йдуть грубші і тепленькі. Зараз тепер на весну можна і сукні вдягати. Якщо чесно, я переживала, що вони будуть якогось там зеленого кольору, але ви самі бачите, наскільки максимально натурально виглядають. Нібито звичайні капронки дійсно. А вони йдуть грубші і тепліші. В магазинчику величезний вибір білизни для всієї родини. Не потрібно шукати на сторіночці товар, ви можете просто написати їм в дірект свої параметри, і менеджер вам скине всю наявність на ваш розмір. До речі, у них на сайті, я вам скину ось тут ще посиланнячко, ви можете оформити замовлення з безкоштовною доставочкою на пункт видачі розетка. І ще й зекономити на доставці, що дуже зручно. Магазинчик працює офіційно, відправка в день замовлення дуже швидко, є накладений платіж без предоплати, є обмін і є повернення, тому можете не переживати і на 100% довіряти. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити, і, до речі, за моїм промокодом ви отримуєте знижку 50 гривень на будь-яке замовлення. Промокод діє 2 дні, тому поспішіть замовити.